Друзі, всім миру, ось ми наконець-то і на кухні, а то все в сараї, да в сараї. Прийшло діло і до приятного. Оце той курчонок свистящий, що мені действував на нерви. І в ньому вийшло вже чистого весу 1709 грам. Кіло 700. Дуже непоганий результат. І до парі ще один у нас була підозра така на нього, щось він ротом зівав. Ну, вирішили не ризикувати. Вже ж вони все-таки не маленькі. І вирішили і його заодно. Він такий невеличкий. Короче, кіло 380. І у нього, а що в нього? Якийсь згусток такий був всередині, водяний. В общем, приболевший немножко. Ну все, будемо його скушаємо. Все тоді, всім миру, добра і всього хорошого. Пока-пока.